Поштовий блок марок на честь видатних вінничан погасили у вежі Артинова. Почерком гетьманів козацької доби навчали писати вінничан. 86 днів опору Маріуполя показали у Вінницькому обласному художньому музеї. Вітаю! У прямому ефірі телеканалу «Віта» новини за день, 21 лютого, середа, і про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Росіяни продовжують атакувати Херсонщину з окупованого лівого берега Дніпра. Внаслідок нічних обстрілів житлових кварталів поранення отримали троє херсонців. Дві жінки – 57 та 39 років, а також 25-річний чоловік. У Херсонському районі пошкоджено 46 приватних та 7 багатоповерхових будинків. Лінії електромереж, газопровід, пересувний, медичний пункт, приватне підприємство, 9 автівок, гараж та крамницю. Пошкоджень також зазнали населені пункти області. У Білозерці пошкоджено щонайменше 17 будинків, а у Станіславі – лінії електромереж та 11 приватних домоволодінь. Смотрите, окна чердака нет полностью. Бачите? Вот это я успела вот тут вот присесть, честно. И оно летит вот так вот. Я просто вспышку увидела, и взрывная волна такое меня оглушила, я вот так. И все. Вот это засыпало меня. Что характерно, что оно летело без звука. Не было бахкання цього. Тільки уже коли вогонь, тоді вже дуже-дуже страшно. Ексклюзивний поштовий блок на честь видатних вінничан 20-го століття погасили у Вінниці. Марка Оводов і Артинов – тандем прекрасної епохи – стала першою у тематичному циклі. Тираж обмежений 100 марок, конвертів і 50 блоків. Де їх можна буде придбати, розкаже наша Катерина Соколюк. Поштовий блок на честь видатних вінничан 20-го століття погасили у Вінниці. Оводов-Артинов тандем прекрасної епохи стала першою у циклі тематичних марок, який має назву «Натхненники Вінниці». На 100 марках, конвертах і 50 блоках зображені міський голова та перший архітектор Вінниці початку минулого століття. Саме на цій марці зображено Оводова та Артинова, міського очільника, а також міського архітектора, які в тандемі створили обличчя, по суті, нашого міста. Поштовий блок випустив Офіс туризму спільно з музеєм Вінниці. Для нашої інституції за честь було прийняти таку певну консультативну роль в підсиленні ідеї, пов'язаної з двома топовими постатями Вінниці початку ХХ століття. Уособленням ось цього образу, культурного, архітектурного образу Вінниці, економічного вибуху Вінниці початку ХХ століття, пов'язані з постаттю міського голови Миколи Оводова і першого міського архітектора, нашими словами кажучи, головного архітектора Григорія Артинова. Саме завдяки Миколі Оводову Вінниця уже на початку ХХ століття стала європейським містом. Архітектор Григорій Артинов змінив повністю архітектурний стиль міста. Нині усі його будівельні творіння – невід'ємна частина туристичної спадщини Вінниці. Якраз показують в першу чергу тих, хто проєктував ці об'єкти. Це Артинов. А Оводов дав старт. Можливо, якби він не запросив Артинова, зовсім іншою була б Вінниця, абсолютно. Не було б чудової вулиці Соборної. Миколаївська, да, вона називалась, Поштова, Миколаївська, по-різному. Але вони змінювали на краще. Придбати марку можна на платформі сувенірів BuyVe або ж на офіційній фейсбук-сторінці Офісу туризму. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта». Вони знають унікальні історії про визначні місця, виставки, експозиції, про музеї, заповідники і архітектуру. Їхня робота – це постійні мандри та пізнання нового, і все це я зараз про професію гіда. Всесвітня федерація асоціацій гідів 21 лютого започаткувала День екскурсовода. Про особливості цієї роботи ексклюзивно для телеканалу «Віта» розповіла амбасадорка Вінниці гідеса
Тетяна Рибак. Про секрети, які приховують будівлі та вулиці Вінниці, уже понад 4 роки розповідає гостя міста Гідеса Тетяна Рибак. Маршрутами, які відвідує з туристами, проводить нашу знімальну групу. Розпочинаємо мандрівку від музею Вінниці, місця, яке має особливе значення для жінки. За сприяння команди, яка зараз працює в музеї Вінниці, розпочався дуже класний проект під егідою міської ради. Це школа Вінницького гіда. Випустилася певна кількість учасників з цієї школи. Після того ці учасники мали, в їх числі була теж їх я, розробити свої авторські тури, захистити. І врешті в кінці року ми на спеціальному засіданні комісії в міській раді захищали ці тури. Після того отримали спеціальні бейджі, які підтверджували нашу кваліфікацію. Наскільки багатогранна сама Вінниця, такою ж різною на своїх екскурсіях прагне бути і Гідеса. Тетяна перевтілюється у різні образи, і це як один із способів дати туристу цікаву інформацію. Я намагаюся задіяти ось всі ці способи сприйняття, і візуальні, і аудіо, і слухові, і тактильні, тому навіть під час екскурсії у нас деякі такі моменти є з доторками. До школи гідів Тетяна працювала юристкою. І це допомогло у новій професії, бо і тут робота з фактами, з історією та з людьми. Тетяна вважає роботу екскурсоводом своїм покликанням. Вона весь час вдосконалюється і вишукує найцікавіші історії про Вінницю. Як от з табличкою на синагозі. Заморочилися з цією табличкою, зробили не просто її мармурову, а ще зробили ці вкраплення, де є цифри, з іншого матеріалу. І коли ми гуляємо, наприклад, на екскурсії, тут показують цей нюанс, і зазвичай люди на таке не звертають увагу. Але ми от в щоденній роботі своїй, коли викладаємо трошки більше зусиль, ніж завжди, це ознака, що для нас це важливо. Ще одна особливість будівлі – 9 вікон, які схожі на свічку у менорі. Ми на екскурсії, коли відходив в сторону, звертаємо увагу, для багатьох це відкриття, вони такі, о, точно, серйозно, ніколи не звертала на це увагу. І далі хтось приходить додому і починає гуглити, а чому саме 9? Чому саме 9 свічок? Ну і це відкриває вже пласт для подальшого пошуку людини. Велика війна внесла свої корективи в роботу гідів. Тетяна почала відкривати Вінницю для переселенців, допомагає адаптуватись ветеранам після реабілітації. Також Гідеса розробила маршрут по соборні для людей на кріслах колісних. Тетяна Рибак каже, професія гіда підійде не кожному, але спробувати себе в ролі знавця цікавинок рідного міста можуть усі. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта». А разом із нами у студії програми «Новини за день» Альона Сазонова, начальниця відділу організації подій та конференц-сервісу комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці». Пані Альона, я вітаю вас, дякую, що прийшли. День екскурсовода. Отже, гіди, гідеси, екскурсоводи. Хто ці люди? Звідки вони беруться? Адже я не пам'ятаю, аби у вишах була така спеціальність. Так, насправді сьогодні день екскурсовода. Я хотіла всіх екскурсоводів, гідів, гідес, всіх причетних привітати з цим святом. Воно з'явилося офіційно не так давно, в 33 роки тому. А насправді гіди з'явилися ще в Древній Греції. І коли на гладіаторські бої приїжджали з інших країн подивитися на це дійство, то їх супроводжували ось такі перші історичні гіди. Зараз дійсно такого професії, як гід, в університетах немає. Не можна випуститись з університету, і в тебе буде спеціальність екскурсовод. Можна закінчити історичний факультет, наприклад, нашого Вінницького державного педагогічного університету, і ви зможете сміливо працювати гідом. Якби ви це сказали мені десь у 2000 році, я би, закінчуючи історичний факультет, обов'язково дослухався б до ваших слів. Але я знаю про те, що у Вінниці все ж таки є школа, де можуть навчити гіда, гідесу. А на кого вона розрахована? Хто може бути слухачем цієї школи? Взагалі, звідки виникла ідея? Така школа вперше у Вінниці з'явилася ще у 2019 році, і тоді було багато бажаючих навчатися в цій школі, і дійсно випускники цієї школи зараз активно розповідають вінничанам та туристам про Вінницю. І школа мала запуститися одразу на наступний рік, але не склалося, ковід, війна, і тільки зараз вдалося запустити школу, і вже 1 березня випускники всі зможуть приєднатися, всі бажаючі, всі, хто любить Вінницю, всі, хто хоче розповідати іншим, всі, хто натхнений цим містом, зможе приєднатися до нашої школи.
Чи є якісь особливі вимоги, а принаймні віковий ценз враховується? Це може бути людина 14 років, а може 84-х? Це може бути людина від 18 років і далі вже до 100 років, скільки кому хочеться. Якщо людина, якій 14 років, вона може закінчити якісь гуртки краєзнавців, які є у Вінниці. А ось якщо вам вже є 18, то ми запрошуємо в нашу школу. У нас є 3 модулі навчання. Кожен може для себе обрати, який йому більше подобається. Перший модуль – це амбасадори Вінниці. Це навчання… Так, це люди, які будуть представляти Вінницю за її межами? Це люди, які будуть представляти Вінницю кругом, просто у всьому світі. Це люди, які закохані в місто і які будуть закохувати в місто інших. І ось до цих людей є певні вимоги, адже бажаючих стати амбасадорами в нас дуже багато. Цей модуль навчання, він є безкоштовним, він триває 4 тижні. І зараз вже подано 33 заявки, люди пишуть мотиваційні листи, чому вони хочуть розповідати про Вінницю. І дійсно, ми зараз розглядаємо вже ці листи, і люди пишуть просто на цілу сторінку А4, як вони люблять Вінницю, як вони готові про неї розповідати. Це ті, хто вже пробував якісь перші екскурсії. А вступний іспит є якісь контрольні питання? А чи знаєте ви, хто заснував Вінницю, коли головні родзинки? Так перевіряєте абітурієнтів? Ні, вступного іспиту немає. Ми будемо обирати амбасадорів по мотиваційних листах, адже заявок є дуже багато, але кількість місць обмежена. На амбасадорів всього 10 місць. Це перший модуль. Є ще два. Так, є ще два модулі. Вони вже йдуть на платній основі. Це базовий та повний курс. Амбасадори, вони будуть вчити теорію. Це переважно історія Вінниці. Це мікрорайони Вінниці. Це взагалі містобудування. Також там є ділова українська мова та англійська мова. А базовий курс – там вже розширений цикл лекцій від провідних спеціалістів, від професорів наших вишів, від краєзнавців. Там вже готельно-ресторанний бізнес також, тому що це дуже важливо для гіда. І це психологія малих груп, це ораторське мистецтво, яке також є дуже цікавим і дуже важливим, тому що харизма для гіда, вона є однією з найважливіших якостей. І повний курс вже, це термін навчання 3 місяці. Це людина, яка закінчить цей курс, вона отримує сертифікат, за яким може працювати гідом. І крім теорії, це буде і практика, звісно. Ці люди, вони відвідують демонстраційні тури по Вінниці та Вінницькій області від наших гідів. Вони будуть вчитися самі складати свою екскурсію, будуть вчитися розрізняти, як правильно складати екскурсію для, наприклад, людей літнього віку, для дітей, для різних категорій населення. І потім, звісно, вони складуть свою екскурсію, і комісія буде її слухати. Наскільки я розумію, гіда або гідесу, яка закінчить школу навчання, можна буде впізнати на вулицях міста завдяки особливому значку, символу із гербом Вінниці. Так. Для кого вони визначені? Хто їх отримає? В нас є ось такий значок, їх отримують амбасадори міста. Тому що хто пройде базовий курс, той отримує диплом від Офісу туризму про закінчення навчання. Хто закінчить повний курс, отримує сертифікат про те, що він є сертифікованим гідом. А амбасадори отримують бейджі і отримують ось такі прекрасні значки з гербом Вінниці. Пані Альона, я дякую вам, дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Завдяки вам Вінниця стає все більш впізнаваною у цілому світі. Спасибі. Дякую вам. А ми рухаємось далі. В епоху СМС-листування ми, на жаль, все менш надаємо значення пунктуації, розділовим знакам, правопису в цілому, ба більше. Про каліграфію говорити взагалі немає як. Однак, є люди, які вважають каліграфію не лише мистецтвом, а й культурним кодом української нації. Протягом 4 років у Вінниці реалізується проєкт «Ручне письмо» – каліграфія. Скільки епох рукопису охоплює проєкт, на кого орієнтований та чи користується він популярністю, дізнавалась наша Анна Шутова. Вчителька Ірина Ільченко дає поради, як правильно виводити літери чорнилом та пером. Мочили пером.
І від того, як ви його поставите, так і воно напише. Якщо ви поставите рівно, воно буде писати тоненько. Якщо ви будете повертати його вліво або вправо, буде змінюватися ширина літери. 11-річний Денис Шпак перо в руках тримає вперше. Серед кількох запропонованих видів чистописання хлопчик обрав германський правопис. Ось от оці слова і оці – це германський правопис. Тому що він дуже мені сподобався з всіх інших. Ріма Драгунова відточує написання козацької абетки 17-18 століть – скоропис. Дівчинка каже, дуже цікаво писати так, як видатні українські гетьмани. Я думаю, це корисно, коли ми пишемо власноруч, щоб не забувати, як в давнину писали свою історію. Відточували школярі на майстер-класі і сучасну українську каліграфію – чисте письмо. Чорнильним пером це робити непросто, бо вимагає більшої уваги та старанності. Людина, яка починає писати чорнилом та пером, вона старається, щоб це було охайно в першу чергу. Виробляється постава, тому що коли ти пишеш каліграфію, потрібна осанка спина, щоб була рівна, певний нахил, лежить зошит там чи бумага. Навчившись виводити усі букви, діти підписують свої гетьманські грамоти. Нормально для мене вийшло, але підпис написав багато, бо не дуже вийшло деякі. Для мене найкращий – це оцей посередині і оцей. У час цифрових технологій така навичка, як каліграфія, надзвичайно важлива для школярів. Через ручне письмо дуже гарно відроджується моторика і кори головного мозку. Людина починає дуже багато думати і мислити в хороших таких починаннях. Організували майстер-клас до Дня рідної мови. Саме на таких заходах ми намагаємося популяризувати, ми намагаємося донести, що свою мову не тільки треба знати, її треба плекати, берегти, тому що оскільки ми будемо знати мову, стільки вона буде жива. Наразі уроки каліграфії проводять в 15 школах міста. Анна Шутова, Вадим Інжеєвський. Новини за день. Телеканал «Віта». І саме 21 лютого, понад два десятиліття тому, на сесії ЮНЕСКО було проголошено Днем рідної мови. Його мета – захист мовної і культурної ідентичності кожної країни, бо саме мова – це про єдність народу, його самобутність та історію. Наскільки важливо досконало знати рідну мову та спілкуватися нею, ми дізнавалися у вінничан. Це дуже важливо, тому що рідна мова, вона має бути на першому місці завжди. Вона з'єднує, і мені здається, що краще розмовляти рідною мовою, а не мовою окупантів. Ну, звичайно. Які взагалі можуть бути питання? Це не є питанням. І це ще 10 років і 20 років не мало бути питанням. Це наша земля, наша мова, і, звичайно, ми повинні розмовляти. Рідною мовою потрібно спілкуватися. Рідна мова понад усе, так як я не бачу іншої мови в нашій державі, крім української. Потрібно знати рідну мову, спілкуватися українською мовою. Коли я, наприклад, бачу людей, які спілкуються мовою агресора, то таке викликає незадоволення до цих людей. І хочеться, звісно, сказати, чому ти не можеш відкрити підручник української мови та почати вивчати нашу мову, рідну мову. Розмовляти українською рідною мовою ми маємо, тому що якщо подивитися на інші країни, наприклад, та ж Франція, Америка або Німеччина, вони мають свою мову. Тобто мова – це як ідентичність. Коли ми говоримо українською мовою, ми показуємо всім нашу ідентичність. Те, що ми маємо свою волю, те, що ми українці. А разом із нами у студії програми «Новини за день» Людмила Суботіна, вчителька української мови і викладачка курсів «Вільна українська». Вітаю вас, пані Людмило. Вітаю вас. Я переконаний, що не лише у День рідної мови ми ніколи не маємо права забувати про важливість цієї теми, а особливо під час війни з російськими, підкреслю, окупантами. Отже, у чому важливість, у чому значення, у чому важливість збереження і поширення української мови сьогодні?
Українська мова, як і будь-яка мова, це найпотужніший чинник консолідації. Він об'єднує націю. І в умовах війни це ще своєрідне мірило, свій-чужий. І тому дуже дивно на вже другому році, завершується другий рік війни, чути на вулицях українських міст російську мову. Адже ми чуємо щоденно російсько-українська війна. А коли ми спілкуємося російською, мовою чужинців, мовою окупантів, ми начебто зараховуємо себе до їхнього племені. І моє таке бачення, що потрібно дбати усім, не тільки тим, хто переселився тимчасово, з окупованих територій, але і тим, хто проживає на теренах Вінниччини, на Галичині, дбати про чистоту літературної мови. Адже ми маємо передати цей скарб нашим нащадкам. Ви сказали про тих, хто переселився з тимчасово окупованих територій. Це не виправдання для того, аби не знати української? Ні, це не може бути виправданням. Україна незалежна понад 30 років. Мені дуже дивно спостерігати, як наші співвітчизники, виїжджаючи за кордон, вивчають за кілька місяців мову. Особисто мій син на початку війни виїхав до Іспанії, і за 4 місяці він вивчив іспанську. І тому, коли я чую від людей, які народилися в Україні, мають паспорт громадянина України, і кажуть, та в мене не було часу вивчити, в мене не було можливості, не було бажання, не було мотивації. Я вважаю, що мовний закон, який у нас діє, він повинен бути трішечки таким сконденсованішим і спрямованішим на виконання отих постулатів, викладених у законі. Тому що у нас якось закон як дишло, куди повернеш, так і вийшло. І інколи ми користуємося мовним законом, а інколи його дуже вдало забуваємо. Якщо говорити в цілому про українську мову, на вашу думку, це законсервована класика, викривлений спадок радянського часу або сучасна модернова європейська мова? Мова – це живий організм. Вона не може бути законсервованою в середовищі, де ми щоденно якісь маємо нові реалії, зустрічаємося з новими словами. Вона, звісно, модерна, вона, звісно, спрямована більше у Європу. І ми можемо говорити, що мова, звісно, ще різниця від регіону і від носія мови. Бо є носії такі впевнені, а є початкуючі. І от наше таке має бути обопільне прагнення і тих, хто вже впевнено користується українською, і тих, хто лише починає кристалізувати свою мову. Не боятися зазирати у словник, не боятися, якщо тебе хтось виправить, не соромитись цього, тому що ми повинні все ж таки дбати про те, щоб наша мова, якою дуже зацікавилися останнім часом за кордоном, щоб вона була належно представлена. Три поради, як швидко і легко перейти на українську. Перше, поставити собі мету, якусь, знаєте, чітку мету, яку ти бачиш. Не таку «я колись навчусь», а поставити собі, наприклад, термін «я за 3 тижні там, чи за 3 місяці зможу прочитати і зрозуміти ось цей текст, наприклад». Друге, звісно, перевести на українську усі свої гаджети, все, що вдома є, потрібно, щоб воно було україномовним. І відмовитися від російської скрізь, в музиці, в спілкуванні. І коли вас обслуговують у магазині російською, не соромтесь сказати «говоріть зі мною українською». Пані Людмило, я дякую вам за вашу роботу і дякую за натхнення, із яким ви говорите. Щиро дякую вам. Дякую вам. Ну, а ми рухаємось далі до другої річниці від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації у Вінницькому обласному художньому музеї. Відкрили виставку «Маріуполь. 86 днів опору». На світлинах місто, яке українці стійко відбивали, відновали. І це проєкт, який демонструє мужність, відвагу, самопожертву, стійкість і життя людей, яке вже не повернути. Однією із перших фотографій бачила наша Анастасія Ракоїд. На світлинах зруйноване місто Поліни Гуркіної та Аліни Рашевської. Виставку «Маріуполь 86 наживо» відкрили у художньому музеї. Там на світлинах дівчата бачать те, що пережили самі. Знищення їхнього прекрасного та сучасного міста. І досі не вірять, що змогли пережити ці страшні дні окупації та обстрілів. Ти дійсно повертаєшся думками до свого рідного міста, до всіх тих страшних подій, які відбувалися
коли на нас напали. «Маріуполь 86 днів» – це виставка світлин про місто та людей, які чинили опір російським загарбникам. Місцеві пригадують, як через телеграм-канали дізнавались, в яких районах міста йдуть бойові дії, де вже немає світла та води. Поліна Гуркіна, незважаючи на величезну кількість загиблих, вірила, що виживе і розкаже свою історію. До повномасштабного вторгнення не дуже цікавилась політикою, то взагалі не було ніякої думки, що буде таке жахіття. Під час окупації, обстрілів і всіх цих жахіть у мене не було думки, що я загину. Я відчувала, що я вистою зі своєю сім'єю, ми вийдемо, обов'язково переможемо. Поліна пробула в окупації до серпня 2022 року і змогла вільно видихнути, лише коли ступила на українську землю. Такі ж емоції пережила і Аліна Рашевська. Усе, що відображає світлини, дівчина пережила, тому їй досі боляче дивитись на знищене рідне місто. Коли ми цю виставку не відкривали, то я вже вся не могла стримувати себе, я знову будто все погрузилася. Аліна допомагала організовувати виставку у Вінницькому художньому музеї в рамках проєкту «Маріуполь. Культурна деокупація». З Маріуполя Аліна виїхала у березні 22-го року, але досі переглядає новини про своє місто. Я займалася танцями в ДК «Чайка». І здання вигоріло, і там загинуло багато людей. І коли хоронили людей, вінки, які танцювали діти, ми вдягали їх на голову, їх замість хреста клали, щоб помітити, що там поховані люди. Виставку презентували уже в Дніпрі та Києві. І на кожному фото – стійкість та мужність кожного, хто вистояв або поліг, обороняючи Маріуполь. Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта». Вже вдруге хірурги Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова виконали надскладну трансплантацію серця від померлого донора. Успішно. В цей же день ще двом пацієнтам, які тривалий час жили на гемодіалізі, пересадили нирки. Усі три операції вдалі. Загалом на базі лікарні виконано вже 20 трансплантацій органів, 4 з них зробили цього року. А вінницькі надзвичайники відточували навички з пошуково-рятувальних робіт. Шукали загублених в лісі людей група кінологів зі службовими собаками та загін Червоного Христа. Такі навчання для вінницьких рятувальників проводять постійно, аби вони могли краще орієнтуватися у лісах. Як це було, дивимось далі. Групою кінологів та квадрокоптерами з повітря розшукували загублених людей у лісовому масиві поблизу Вінниці. Так проходили навчання надзвичайників з пошуково-рятувальних робіт. За легендою, двоє постраждалих травмувались в лісі і не змогли самостійно переміщуватись. За сигналом GPS рятувальники визначають орієнтири та відправляються на пошукові роботи. Спочатку людей знаходять кінологи зі службовими собаками. Це собака вже з досвідом, вона вже доросла, йому 7,5 років, так що йому це не проблема. І якщо виклик поступає нам в ближайші години, це більший шанс знайти живу людину. Далі постраждалих передають загону швидкого реагування товариства Червоного Хреста. Якщо буде злагодженість дій між ДСНС і товариством Червоного Хреста, ми можемо доповнювати один одного, реально допомагати один одному, і якість наданих послуг буде суттєво змінюватися в позитивний бік. Такі тренування рятувальники організовують постійно, аби оперативніше працювати в надзвичайних ситуаціях. Кажуть, головне в таких випадках знати точні координати місцезнаходження постраждалих. Щоб в них були заряджені мобільні телефони, щоб ми їх могли відслідкувати за допомогою GPS чи за сигналом мобільного телефону. Якщо вже є такі випадки, що в нас люди не мають мобільних телефонів, не мають засобів зв'язку, то хоча б, щоб вони повідомляли своїх рідних, близьких, куди вони мають наміри піти. Світлана Ількова, новини за день, телеканал «Віта». Наразі це всі новини. Побачимось завтра рівно о 19:00 в ефірі телеканалу «Віта» разом із новинами за день. Бережіть себе і близьких. Все буде Україна.